На ринках виноградова вже певний час продається стиглий виноград. Напевно, не тільки виноградові, але й в інших містах. Чи є там ваш виноград із Чорної Гори? І скільки часу ви вже його реалізуєте? Значить, перші мої слова будуть до виноградарів району. Я їм виражаю співчуття, що вони зайнялися цією справою, тому що це дуже важка справа, дуже-дуже важка справа. І я їм хочу побажати удачі, терпіння, натхнення до цієї справи. Оце тільки благодаря нашим виноградарям виноградівським, що ося справа повністю не затухла, тому що вона дуже важка. Айбо такий файний виноград. Продають. Ні, такі грона. Ні, не продають. Я дуже дивуюся, що Василь Васильович каже на базарах. Ні, на базарах немає винограду. Мало, дуже мало, десь у одному-двох місцях мені моніторять кожен день малий базар і оптовий базар. І дають мені інформацію. Не є винограду. Не є винограду, і я сужу по тому, що дійсно на базарах не є винограду, а й це вже самий-самий пік сезону тепер на виноград. А його не є. І ціна йому 30-40 гривень, це я називаю сміття. Його немає. Причина дуже ясна. Хвороби. Хлопці бризкали шавітом, кабріотопом, стробі, квадрісом, но чим лише не бризкали, тими май дорогими і май фінумними європейськими препаратами. Значить, ми дійшли до того, що оідіумутував. Він не реагує на оті препарати європейські. Не реагує. Один прямо плакав, каже: через побризкав їм шавітом, через тиждень їм побризкав тельдором, через тиждень їм побризкав, каже, стробі. Все, пропав виноград. Нуль. Не може бути, аби подділка була всі. Значить, єдине, оідіум мутував. Він не реагує на це. Єдине, що реагує, ото реагує на сірку, колоїдну сірку. І то у великих кількостях. Ота сірка, якою ще наші діди користувалися. Да. От я принесла спеціально гроно, котре заражено оїдіумом, і воно посипано як мукою сіркою. Зразу, як ми посипали сіркою, оїдіум прекратився. Но почалася друга хвороба. О, тут є мільдю. На мільдю не діє сірка. Оце типічна форма мільдю, котра поражає плодоножку грона, грезна. Значить, поясніть, якщо... будь ласка, де зокрема видно це мільдю? А вон видно зразу цю плодоножку. Ага. Тут є вона коричнева. Вона всихає, фактично. Всихає, так. Да. Коричнева, тут зелена. Но вона от так мільдю, якщо її не обробляти, обробляється вона мідними препаратами. Якщо ви обробите чемпіоном, хоч він не дуже токсичний, залишаються п'ятна на зернятах. Uh-huh. І фактично на базарах говорять, а то бризканий, то хімічний, уже то такий, уже не товарний вигляд. Uh-huh. Хоча і так він уже поражений і цим. Це я, значить, у мене таких заражених цих десь процентів 20-25 усього. Другі чисті, гарні, прекрасні. Це така легка форма оїдіуму. Важка форма оїдіуму. Ага, я ще тут покажу, принесла два грона із мільдю. Це уже повністю. Це який виноград, до речі? Це Софія, це зерниця. Угу. Оце вже мільдю з'їло його повністю. І все, і тут нічого вже не зробите, треба удаляти. Це типічний оїдіум, це карабурну афузалі, це типічний запущений оїдіум. Він покривається сірим нальотом, потім, як грона починають наливатися, дозрівати, він починає тріскати і гнити. Он і гниль, і оїдіум, но мільдю немає. Мільдю вже махнула рукою на цей грезен. Він і так загинув.
це вже спасти нічого. Єдина моя порада виноградарям – зрізати повністю і у компост, тому що там піднімається дуже висока температура і вбиває спори оїдіума. Тільки всі грезни зрізати повністю, не шкодуючи з нього, і так ніякого хюсна вже не буде. Значить, я напряму зв'язана з інститутом Таїрова. Напряму через електронну пошту реагують там на мої дзвінки, дають мені на апробацію нові сорти їхні. Ну, тісно зв'язана, можу сказати. Кожного року приїжджають представники, на Бакту приїжджають, до мене приїжджають. Значить, якщо вже дуже-дуже-дуже щось, я пишу, даю фотографії туди, вони стараються мені допомогти. Но з оїдіумом вони мені згодні зі мною. Що, да, оїдіум мутував. І він буде далі мутувати, змінюватися. Так що ми самі мусимо. Ну, мені дуже важко, тому що в мене біологічна продукція. Мені дуже важко. Мені дуже важко, розумієте, цей баланс між хімічними препаратами і біологічними препаратами. Так що тим, хто дає просто, надуває грезни цим мінеральними добривами, він просто їх надуває, і там хімії стільки, я не кажу, бо уже ліпше і надутий той виноград їсти, як ніякого. Хімії дуже багато, значить і в них пропав цей виноград. І в них пропав. Я не використовую мінеральні добрива, я не використовую абсолютно нічого. Гній. Спеціально за то завела барани, обі діставати біогній. Наталя Дмитрівна, то може варто повертатися до тих традиційних закарпатських, виноградівських сортів, які були, якими ще наші діди займалися, чи все-таки це вже минуле? Василь Васильович, я вам казала, ви із Мерседеса пересядете на осла. Ні, не пересядете. Все, значить, ні в якому разі. То вже сторінка перевернута, то вже історія, то лиш можемо констатувати, що починали з того. Як написати, що було таке? Да, все, історія в аналах, історії було таке і все, ні в якому разі. Ні. Треба йти далі і далі і далі. От я просто хочу сказати, що ми зайнялися вирощуванням японських. Японці селекцію роблять на Ізабеллі. Значить, вони Ізабеллу вивели на основі Ізабелли сорти, які дуже устойчиві, дійсно устойчиві. От у нас є десь 5-6 до 10 сортів японців, але у них одна хиба – вони привикли в дуже вологому кліматі. І вони страждають від сухого нашого повітря. Значить, мені, аби японець себе чувствував добре, мені треба хоча б два рази в тиждень робити йому оприскування по листьові. Поливати його? Да. Не землю, листя. Листя, оприскування по листьові. Тоді він прекрасно себе чувствує. Но є один сорт, що унікальний сорт. Дійсно, оце дійсно, у мене десь 150-160, я не знаю скільки сортів, но це єдиний сорт унікальний. Він, по-перше, дуже солодкий, вроді занесений у книгу Гіннеса як найсолодший виноград світу. І карамельний вкус у нього, безподобний карамельний вкус, називається Goldfinger. Но листя поникаєте, точно Ізабелла. Точно Ізабелла. Він десь через тиждень, 10 днів дозріє, але вже тепер дійсно Goldfinger, то золотий палець, він такий довгий, як мізинець, тонкий такий, точно. І на вкус чудесний. У мене один кущ, але я цього року наскіпила повно. Так що я буду мати. Виноградівці будуть забезпечені Goldfinger-ом. А він, до речі, не хворіє? Ні, ви знаєте, мало хворів, але я, так як це унікальний кущ, я на нього дуже звернула уваги. Я моментально засипала його сіркою і землю внизу, і зверху. І ходжу, як із кадилом, із чулком по цьому повинниці і посипаю і листя, і все. Так, тепер я не бризкаю, все, тепер не бризкаю, бо лишаються на грезнах п'ятна. Посипаєте? Посипаю, все, я кажу, чулок, колгота, там сірка, на палиці і ходжу, як із кадилом посипаю. Ефіргонгами завішаєте? Ефіргонгами, от.
Ну, що ще можу сказати? Ну що, там терпіння треба, хай люди звертаються, якщо є якісь питання, я всім допомагаю, всім, всім, всім. До мене приходять маса людей, дійсно маса людей приходять на гору. Хто хоче, але не язиком займатися, і з Сваляві, і з Міжгір'я, вже із Бичкова приходять, і там уже укровний виноград роблять. Ну це якась епідемія на виноград. Так що, вон такі справи. Thank you.